Це лабораторія електричних апаратів кафедри електромеханіки, де є сучасне обладнання для аналізу режимів роботи електричних апаратів, вимикачів, рубильників, реле та іншої апаратури. Представлено стенд від фірми із сучасним обладнанням і ЄК. На даному стенді йде дослідження диференційованого автоматичного вимикача. На даному стенді можна визначити характеристики модульних автоматичних вимикачів. Можна визначити час їхнього спрацювання, температуру їхнього вимкнення та перенавантаження. На даному стенді студенти кафедри електромеханіки проводять дослідження нашого магнітного пускача. Тут можна налаштовувати затримку, реле часу. Також використовується реле напруги, на якому виставляється верхня та нижня межа. А також в даному стенді йде дослідження теплового захисту даного двигуна.